Ви на каналі Міс Міра. І сьогодні я вам розповім вірш «Кульбабка». У кульбабки капелюшок має сотні жовтих рюшок. Чистотою ясно сяє, всіх увагу привертає. Стебельце тонке, зелене, усміхається до мене. Коли квітка відцвітає, зовсім іншу форму має. В черевички білі взута, відкриває парашута. Як на неї хтось подує, вслід за вітром помандрує. Дякую за перегляди! Усім гарного дня!